Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Усіх з початком весни. 1 березня на календарі. До вашої уваги підсумковий інформаційний блок за день сьогоднішній. Мене звуть Яна Шершун. Нині у випуску. Болюча тема – стан доріг. Час оприлюднювати доходи, процедура декларування, зникнення сейфа. Обвинувачені вину не визнають. Підготовка до весни – обрізка дерев. Презентація спеціальностей – крок до успіху. Після кількарічної перерви аеропорт Ужгород розпочне обслуговувати регулярні рейси. Першим напрямком стане Київ. На маршруті буде виконувати польоти українська авіакомпанія «Мотор Січ», яка раніше вже працювала на ньому. Польоти розпочнуться з 15 березня. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив Едуард Малєр, директор департаменту розвитку і отримання мережі автомобільних доріг загального користування місцевого значення та житлово-комунального господарства Закарпатської ОДА. Рейси будуть виконуватися один раз на тиждень по п'ятницям. Ціни на квитки коливатимуться у межах від 699 гривень до 3,5 тисяч гривень в одну сторону. Покарання за незаконне збагачення має бути невідворотним. Президент підписав і дав доручення зареєструвати в Раді законопроект, який поверне до Кримінального кодексу статтю, що гарантує реальні терміни корупціонерам вищого ешелону. Днями Конституційний суд скасував попередній її варіант. На думку суддів, він суперечив основному закону, бо не враховував принцип презумпції невинуватості. Президент підкреслив, не дозволить перекреслити власні титанічні зусилля зі створення всієї антикорупційної інфраструктури в Україні. Ви знаєте, що Конституційний суд декілька днів тому скасував статтю 368 зі значком 2, якому передбачалася відповідальність за незаконне збагачення. З поясненнями, що вона є неконституційною в зв'язку з тим, що порушує ключовий принцип захисту прав громадянина – презумпцію невинності. Я, як і обіцяв, вчора, що щойно, як тільки буде оприлюднено рішення Конституційного суду щодо визнання неконституційної цієї статті, я внесу до Верховної Ради як невідкладний законопроект, яким буде унормовано це питання. Ще раз хочу заспокоїти всіх. Я як президент, який стояв у витоків створення всієї антикорупційної інфраструктури, Національного антикорупційного бюро, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, Національного агентства запобігання корупції, запровадження електронних декларацій, запровадження системи електронних закупівель ProZorro. Величезної кількості тих рішень і змін до законодавства і реформ, які ми зробили. І сьогодні ми повинні зробити все від нас залежне для того, щоб перекрити будь-які можливості для незаконного збагачення, забезпечити розслідування всіх кримінальних справ і невідворотність покарання за незаконне збагачення. Хочу наголосити, сьогодні ранком підписав, і зараз я даю доручення зареєструвати президентський законопроект, яким враховані ті зауваження, але принциповою залишається позиція – невідворотність кримінального покарання за незаконне збагачення. А далі ще про одну подію, яку я та мої колеги не могли оминути увагою у вечірньому випуску програми «Час 1 березня». Слідчі Служби безпеки України під процесуальним керівництвом обласної прокуратури оголосили підозру в державній зраді одному з депутатів Берегівської районної ради. Під час досудового слідства СБУ зібрала докази, згідно з якими депутат райради в червні 2018 року організував участь фейкової збірної Закарпаття у так званому чемпіонаті з футболу невизнаних республік. Правоохоронці встановили, що підозрюваний безпосередньо формував команду з вихідців із Закарпатської області, які тривалий час грали за професійні футбольні клуби різних країн. Він забезпечив їх формою та сприяв широкій інформаційній кампанії турніру, чим створював загрозу національній безпеці нашої держави. Згідно з висновками експертів, емблема фейкової збірної містила символи, а саме логотипом герба, прапора, контурну карту Закарпатської області у поєднанні з державною символікою сусідньої європейської країни, їх можна розцінити як декларування претензій та посягань на територіальну цілісність України. Депутату оголосили підозру в скоєнні злочину за частиною першої статті 111 Кримінального кодексу України.
Останніми днями в соціальних мережах ширилися чутки про роздачу на Закарпатті школярам цукерок, які нібито містять наркотики. Подібна інформація світилася і в інших областях України. Проте, як і в інших регіонах, у нашому інформація не підтвердилася. В поліції зазначають, що за фактом триває перевірка. Однак поки що до правоохоронців жодних заяв чи звернень від громадян стосовно психотропів у солодощах не надходило. Звертаємося до краян із проханням не поширювати поки що непідтверджену інформацію, а також звертаємося до тих людей, які мають якісь конкретні дані з цього приводу, звертатися в поліцію і повідомляти всю інформацію, яка їм відома. Закарпатські автошляхи нині більше нагадують суцільне бездоріжжя, ніж якісну дорогу. Чи не найбільше водії нарікають на стан траси Мукач-Ворогатин. Що кажуть краяни та коли нарешті дорогу буде відремонтовано? Дивіться у наступному сюжеті. Стан доріг – болюча тема для всіх закарпатців, яка стає особливо актуальною у зимовий період. Понад 90% автошляхів у нашій області залишаються у критичному стані. Не виняток Тячівщина. Якщо тут дорогами районного та комунального значення ще можна проїхати, то автошлях Мукачів-Ворогатин, який знаходиться на балансі служби автомобільних доріг, не бачив капітального ремонту вже близько 20 років. І, відповідно, стан його вже навіть складно назвати просто важким. Не можна велосипедами пройти, діточки не можуть велосипедами. Ішов недавно п'яний чоловік, упав, чуть його машина не збила. Ніхто не приймає міру. Ідіть, дивіться туди, в кінці, от там роблять. Ото таке, на недільку і все, то обратно буде то саме це робити, що це робило. А гроші ще списали, гроші отримали. Водії кажуть, завдяки автошляхам Закарпаття вчаться радіти дрібницям. Повернувся додому на неушкодженому автомобілі і вже є причина для щастя. Однак додають, сьогодні це велика рідкість. Я на автомобілі їжджу, та не лише я, тисячі нас їздить. Та не успіваємо правити, ремонтувати мається на увазі. Та що? То все, словася закінчили. Їх пару є, бо їх більше і не може бути. Частично дуже погано роблять. Треба капітально робити, то нічого не дає, що вони латають. Вчора побив колеса, міняв, потім два диска теж побив, міняв. Це вже в другий раз я міняю диски. До Тячева ще можна їхати одна, бо ми з Калини, з Тячівського району, да? Дубове Калина. Дійшло до того, що через вибоїни на дорогах не тільки страждають автомобілі, а ще й травмуються пішоходи. Машини не можуть проїхати, люди не можуть ходити. Я 4 місяці тому назад їхала на біциклях, упала, в дощ був, не виділа яму, з біциклями повністю упала в яму. Голова Тячівської РДА розповідає, автошляхи районного значення фінансуються із різних джерел. На більшості доріг регулярно проводять ямковий ремонт. Деякі напрямки вдалося відремонтувати капітально. Робот виконано десь на 80 мільйонів. Але подивитися на стан доріг, покажеться, що не так то й багато зроблено. Але ви ж знаєте, скільки років нічого не робилося, і сьогодні районні, обласні дороги у нас робляться. У нас велика проблема з дорогою, вона є національна, Мукачево-Рогатин. І ця дорога сьогодні усіх більше всього болить, тому що вона, скажімо так, м'яко, вкрай поганому стані. Пан Василь додає, на дорозі державного значення Мукачево-Рогатин, на яку найбільше скаржаться водії, проводили капітальний ремонт востаннє у 2002 році, і то на невеликій її ділянці. Неодноразово Тячівська РДА зверталася до служби автомобільних доріг з проханням відремонтувати найбільш аварійну частину автошляху. Відповідь завжди одна – немає коштів. Додатково виділені кошти і проведений тендер на цю роботу Мукачево-Рогатина. Я думаю, що всі ми розуміємо, що за рік дороги всі не зробимо. Але поступово йде, скажімо, бачать і люди, і всі, що робота проводиться. Однак надія на те, що дорога зовсім скоро буде в належному стані, все ж з'явилася, додає пан Василь. Я кожен день спілкуюся з обласним керівництвом, з служби доріг, Поповичем Михайлом Михайловичем. Зараз приїжджають їхні представники, от з обіда вони мають бути, і ми будемо визначатися, де і що будемо виконувати в цьому році. Трьох іноземців, які незаконно перебували у прикордонні, затримали військовослужбовці Чопського загону на околиці селища Великий Березний. Затримані виявилися громадянами Індії. Вони зізналися, що мали намір дістати з країн Європи у пошуках кращої долі. Хоч іноземці мали при собі паспортні документи, їхнє перебування на території нашої держави було незаконним, оскільки термін дії віз усіх трьох давно закінчився. З метою припинення правопорушення та притягнення до адміністративної відповідальності незаконних мігрантів доставили
доставлено у пункт тимчасового тримання Чопського прикордонного загону. Весна настала і найбільше гарних новин несе пенсіонерам та отримувачам субсидій. З березня державна допомога на оплату комунальних послуг надійде споживачам у готівковій формі. Пенсіонери отримають підвищену в середньому на 17-18% за рахунок індексації виплату, а ті, хто має мінімальну, ще й доплату – 2410 гривень. Крім того, з 28 лютого набули чинності нові державні будівельні норми. Серед нововведень для освітлення дозволять використовувати світлодіоди. Для безпечного водопостачання встановлять прилади для вимірювання тиску холодної і гарячої води для їхнього автоматичного моніторингу. З березня можна буде їздити до Грузії без закордонного паспорту. Також з середини березня Facebook встановить в Україні нові правила розміщення політичної реклами. Вимагатиме від осіб, що її розміщують, чітку ідентифікацію і пред'явлення документів, що підтверджують особу. Перерахунок пенсійних коштів отримає 91% пенсіонерів. Індексація відбуватиметься у 3 етапи. Більше про кожен з них знають наші журналісти. У середньому на 255 гривень більше отримують пенсіонери уже у березні. У рамках щорічної індексації пенсіонерам, а їх в Україні 10 мільйонів 200 тисяч, з 1 березня 2019 вперше перерахують пенсії автоматично. Розмір підвищення буде неоднаковим, проте не менше 100 гривень. Тільки того і чула, що будуть проводити там 15-14. Цілий день ми з своїми у нашому під'їзді всі жінки зібралися і почали обсуждати. Кожний, хто виступає, дає все. А як дійде, ну, от, вчора казали, з 1-го числа буде, що вони вже сказали, з 4-го числа. Ну добре, якщо це буде хоч то, що вони кажуть, по 250 бідним, ну, то, ну хай буде хоч 250. Загалом підвищені пенсії в країні отримують 8 мільйонів 100 тисяч пенсіонерів. Про це заявив міністр соціальної політики Андрій Рева під час засідання уряду. Решта, а це 1 900 000 пенсіонерів з мінімальними та нижчими пенсіями при наявності повного страхового стажу отримують одноразові виплати у розмірі 2410 гривень. Це невиплачена індексація за 2014, 15 та 16 роки. Ну, я ще не пенсіонер, то мене не цікавить. Пенсіонери зараз, ті, хто мають мінімальну пенсію, знаходяться практично на межі виживання. І те, що їм не індексували пенсії в 14-му, 15-му, 16-му роках, певною мірою для того були і об'єктивні обставини. Міністр соцполітики роз'яснив, ці виплати здійснюватимуться двома частинами – по 1205 гривень у березні та квітні, за рахунок коштів, які надійшли від розмитнення євроблях. Індексація – це процес безперервний, який передбачає зміну пенсії або заробітної плати в зв'язку із змінами умов життя. Як правило, ціни підвищуються, тарифи підвищуються, індексація передбачає постійне наздоганяння пенсії і зарплат цих підвищують тарифів і цін, які підвищують. А це одноразові виплати, і виникає сумнів, чи це взагалі індексація, і чи буде вона постійною. Андрій Рева зазначив, що ці доплати – елемент відновлення соціальної справедливості. Автоматична індексація пенсій відтепер проводитиметься щороку, адже це передбачено пенсійною реформою. Оця індексація, скажімо, як я вже назвала, 346 гривень, якось 230 гривень, якось 430 гривень і так далі, вона буде доплачуватися до загального розміру пенсії. Тобто, що мається на увазі? У нас, наприклад, є розмір пенсії, до неї люди мають всі доплати. Там донори, ще якісь так далі. Сукупний розмір пенсії, який вона отримується, буде до неї доплачуватися. 13 з 70 закарпатських мільйонерів вже задекларували свої доходи. Про це повідомили в Головному управлінні податків і зборів ДФС у Закарпатській області. Нагадаємо, з 1 січня розпочалась кампанія декларування доходів, отриманих у 2018 році. Більше про процедуру, як і що повинні декларувати громадяни в нашому наступному сюжеті. Трохи більше тисячі закарпатців вже задекларували свої доходи, утримані у 2018 році. Про це розповіли в Головному управлінні податків і зборів Державної фіскальної служби України в Закарпатській області. Задекларувало 1034 платника, значить, на суму доходів 150 мільйонів. Да? І нарахування з цих сум, значить, 2,6 мільйона у нас йде. Так. 2,6 мільйона податку на доходи і 450 тисяч військового збору.
Компанія декларування доходів, отриманих за минулий рік, стартувала з 1 січня і триватиме до 1 травня. Обов'язково подати декларацію повинні особи, які отримували доходи, що підлягають оподаткуванню від осіб, які не є податковими агентами, у вигляді доходів від операцій з продажу об'єктів рухомого чи нерухомого майна, доходів від надання майна в лізинг, оренду, житловий найм. Це категорія тих громадян, які отримали від неподаткового агента, це мається на увазі продаж рухомого, нерухомого майна, здачу в оренду також нерухомого майна, ну і інші доходи. Інвест-доходи, прощений додаткове благо, хто отримує, тепер прощені кредити, хто отримував колись в банку. Якщо ви продали транспортний засіб один в році, тоді ви не зобов'язані декларувати, не подавати декларацію. Якщо ви продали два транспортних засоби, значить з другого транспортного засобу ви сплачуєте податок у розмірі 5%. Заповнити і подати декларацію можна у податковій інспекції за місцем реєстрації. Зробити це потрібно особисто або уповноваженою на це особою, надіслати поштою з повідомленням про вручення або засобами електронного зв'язку в електронній формі. Минулого року на Закарпатті свої доходи задекларували близько 7,5 тисяч платників. На сьогодні 13,7 закарпатських мільйонерів вже подали декларації. 70 платників, значить ДФС України визначило, що у нас є в області мільйонерів. 13 вже задекларували, одна жіночка задекларувала 32 мільйона. Продаж нерухомого майна. Окрім 70 громадян, на Закарпатті є й 22 мільйонери серед підприємців, що перебувають на загальній системі оподаткування, та далеко не всі платники вчасно здають свої декларації про доходи. От пересічні ужгородці кажуть, декларувати їм нічого. То я просто працюю в компанії товариство таке, що декларацію там не просять. Мене немає нічого декларувати. Я 10 років був приватним підприємцем. І декларував свої доходи. Мене перевіряли тут, і потім, коли я закрив ПП, мене перевіряли, але не знайшли ні одної лишньої коми, так що я спав спокійно. Варто додати, кожен платник податків має право на податкову знижку. Іншими словами, людина може компенсувати певну частину коштів від держави на іпотеку або ж навчання та страхування. Однак для отримання податкової знижки потрібно подати податкову декларацію до 31 грудня. Гривня продовжує зміцнюватися. З початку місяця долар встиг впасти в ціні майже на гривню. Цього тижня Нацбанк встановив офіційний курс гривні щодо американського долара та євро. Долар коштує 26 гривень 99 копійок. Тим часом європейська валюта додала в ціні 8 копійок і становить 30 гривень 73 копійки. Для цього є певні умови. Як мінімум, це те, що у нас був хороший врожай. У нас зараз інтересна ситуація і цікава ситуація на ринку. Наша держава продає сирйо на сирйові ринки і отримує значні кошти у вигляді валюти. Тобто йде великий приток валюти. Це перше. По-друге, держава дуже великі кошти розмістила в ОВГЗ. Тобто фактично, знову ж таки, ті нерезиденти, які хотіли скупляти наше ВГЗ державне, вони сюди заводили валюту для того, щоб купляти ці ВГЗ. Тому це фактично така економічна ситуація. Приток валюти зробив це падіння курсу на сьогодні, яке ми на сьогодні з вами бачимо. Зробити чіткий аналіз курсу економісти не беруться, які, власне, не говорять про подальші прогнози. В бюджеті курс закладений трохи вище 29 гривень. Але й ця позначка може коливатися. Тому радять краянам наступне. Якщо у вас вже є якісь статки, зробіть собі корзину, так називаємо, да, кошик, розподіліть собі, щоб у вас були залишки в гривнях, розподіліть, щоб у вас були залишки, наприклад, в доларах, євро, і спокійно дивіться, як оця валюта коливається. Якихось значних потрясень, зворушень на сьогодні я не бачу. Де буде дно падіння і де буде, наскільки він випригне, ми не будемо говорити. Чому? Тому що я знову ж кажу, що це все спекулятивна інформація. Але я призиваю все ж таки громадян не дивитися на ці курсові різниці. Заборгованість українців з оплати житлово-комунальних послуг за січень склала 62 мільярди 600 мільйонів гривень. Про це йдеться в експрес-випуску Державної служби статистики від 28 лютого. В грудні комунальні борги населення становили 55 мільярдів гривень. Таким чином, за місяць сума зросла на 7 мільярдів. Найбільше українці боргують за газ – 29 мільярдів, за централізоване опалення і постачання гарячої води – 20 мільярдів гривень і за електроенергію – більше 5 мільярдів.
Питання використання державної мови в Україні поки не регулює жоден закон. Тож активісти вже не один місяць закликають депутатів це виправити, адже розгляд відповідного затягується вже 2.5 роки. У лютому 2018 року Конституційний суд скасував так званий мовний закон Ківалова-Колісніченка. Тепер українські депутати мають розглянути 2.5 тисячі правок до законопроекту. Сам документ проваджує використання української мови в публічні сфери життя. Наприклад, нею мають послуговуватись всі державні службовці, а за невиконання закону їх штрафуватимуть. Перед прийняттям на роботу чиновники мають скласти тест на знання. Для тих, хто не знає мову, на достатньому рівні держава організовуватиме спеціальні навчання. Крім цього, звертатися українською до відвідувачів мають і у закладах харчування та магазинах. Водночас в законопроєкті передбачили механізм контролю, аби нововведення виконували. Якщо мовні права порушують, можна буде звертатись до мовного уповноваженого або Держпродспоживслужби. За систематичне порушення заклади теж штрафуватимуть. В Ужгороді Закарпатський апеляційний суд мав розглянути справу щодо жителя Іршавщини, якого підозрюють у крадіжці сейфу. Проте судове засідання так і не відбулося. Чому його перенесли та що каже сам обвинувачений, розкаже Тетяна Легеза. Не розуміємо, чи куплено це все, чи що воно, як воно відбувається. Так Іван Сньозик описує ситуацію, в якій опинився на початку лютого. Жінка, з якої родина Сньозиків раніше товаришувала, звинувачує чоловіка та його брата у крадіжці ювелірних виробів та готівки у сумі близько 100 тисяч гривень та ще 150 тисяч крон. Обвинуваченому раніше Виноградівський міськрайонний суд обрав домашній арешт, який за рішенням суду оскарженню не підлягає. Проте нині він під стінами Закарпатського апеляційного суду. Правоохоронці клопочуть про взяття чоловіка під варту, та суд не відбувся. Переклали на 20 березня. Того, що нема діла, нема що розглядати. Чоловік припускає, що кошти жінка вкрала від свого друга, жителя Чехії, сама, а на нього вирішила повісити обвинувачення. Однак жодних доказів сторона обвинувачення не надала, жінка на суд не приходить, а чех, чиї гроші зникли, взагалі не фігурує у справі. Більше того, заяву до поліції писала матір жінки. Знає саму основну причину, що я не маю грошей ні на адвокатів, ні, не маю. Ну, можна сказати, навіть не середня сім'я, а бідна. Чоловіку за крадіжку загрозує серйозний термін ув'язнення. Наступні 2 місяці сім'я планує довести невинність чоловіка, адже мають докази непричетності до справи пана Івана. Досі із жінкою, що їх звинувачує, не спілкується ні родина, ні їхні друзі. Ми з ним взагалі не общаємо, нікого з наших друзів не общаємо, нікого, бо вони так вони кажуть, що ні з нього не представити, що як вона моглася починити. Ми з ним добре були. Я не знаю. Ми ще того літа були в малу на день народження, там у винограду, і в ресторані. І все добре. І після того ми се виділи, я не знаю. Жінка додає, якщо не знайдуть справедливості на Закарпатті, будуть їхати до Києва з надією встановити істину у справі. На Рахівщині знову шукали туристів. 28 лютого о 20:00 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що під час проходження туристичного маршруту групою туристів спуску з гори Говерла в сторону полонини Козмещик травмувалась туристка. Заблукали їх двоє – чоловік та жінка. За попередньою інформацією, вони з Одеси. Пошуково-рятувальні роботи ускладнювалися через загрозу сходження лавини, круті схили, обледеніння снігового покрову та відсутність мобільного зв'язку в місці проведення пошуків. І вже з'явилася інформація про те, що туристів знайшли і транспортували до найближчого населеного пункту. На Ужгородщині та Перечинщині запланували ліквідувати аварійно небезпечні дерева. Роками вони фактично звисали над дорогою, де щодня їздять сотні авто. Траплялись випадки, коли гілки під вагою снігу падали на дорогу, а також обривали лінії електропередач. Більше у наступному сюжеті. Ці аварійно небезпечні дерева вже не один рік неабияк дошкуляють водіям, дорожникам та залізничникам. Вони фактично нависають над приїжджою частиною, а під вагою снігу та усильний вітер великі гілки падають на дорогу, нерідко перекриваючи рух транспорту. Саме тому і було прийнято рішення їх ліквідувати. Це аварійні дерева старі. Нещодавно машина проїжджає, рівно падає на дорогу і заважає транспорту проїжджати. І плюс ще електролінії тут стоять, воно теж падає на електролінії, і таким чином їх треба убрати. Зрізати аварійні дерева вирішили ще рік тому на комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при Перечинській РДА. Перечинський держлісгосп поклав договір з підприємцем, який з бригадою виконував роботи. Цього року їх продовжили. А вже цього року роботи з ліквідації аварійних дерев розпочнуть на ділянці дороги Львів-Самбір-Ужгород в межах Ужгородського району.
Тут ділянки такі є, що нависають над дорогою дерева, гілки. І вони у випадку свого падіння вони обривають провода однозначно на залізниці. Ну і перекривається рух залізничного транспорту. Був лист від є регіональна дирекція Львівської залізниці у Львові. Був лист від, щоб сприяти цій службі службі перевезень залізничних, сприяти, щоб лісівники їм співпрацю якусь налагодили, тому що дуже багато випадків є падіння дерев на електродроти. Із проханням посприяти у ліквідації небезпечних дерев до лісівників звернулись представники служби автомобільних доріг у Закарпатській області, а також Львівської залізниці. Після огляду дерев лісівників Ужгородського держлісгоспу після погодження районної адміністрації приступлять до робіт. На висоту дерева, тобто приблизно до 30 метрів від дороги, від асфальта, значить, треба прибрати всі дерева, тому що при певних обставинах ці всі дерева можуть упасти. Або сніг нападе, або дуже буде сильний вітер. Ми відводимо, ставимо на кожне дерево клеймо біля шийки кореня внизу. Ну, і обліковуємо в перелікову польову відомість. На період робіт рух автотранспорту будуть призупиняти, також відключати лінії електропередач. Ці дерева в аварійному стані і безпечно їх треба забирати. Бо це життя людей, це небезпека на дорозі. Вирубку аварійних дерев будуть проводити вздовж дороги по усім небезпечним ділянкам. Тож вже незабаром цей автошлях стане безпечним для водіїв. 80-річчя Карпатської України відзначатимуть на державному рівні. Уряд схвалив план заходів святкування. Відповідне розпорядження підписав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. 15 березня на меморіальному комплексі «Красне поле» поблизу Хуста пройде велелюдне віче за участі керівництва держави. Річниці Карпатської України буде приурочено фестиваль «Історія UA», який вперше відбудеться в Ужгороді. Столиця Карпатської України, місто Хуст, зустрічатиме ювілейний 10-й фестиваль-конкурс стрілецької пісні «Красне поле» і презентуватиме виставу за мотивами п'єси Олександра Гавроша «Останнє танго в Хусті» на сцені Закарпатського обласного театру драми та комедії. Днями у Мукачівському кооперативному торговельно-економічному коледжі пройшло свято-презентація для учнів шкіл Берегівського району «Крок до успіху», захід, під час якого студенти розповідали про переваги навчання у МКТЕК та презентували спеціальності, на які сюди можна вступити. Побували на заході і наші журналісти. Вже традиційно МКТЕК організовує зустрічі для майбутніх абітурієнтів, під час яких знайомлять школярів із спеціальностями, на які можна вступити до цього навчального закладу. Наш захід мав на меті профорієнтаційний характер. Коледж готує студентів за наступними спеціальностями. Це є облік і оподаткування, фінанси, банківська справа та страхування, підприємництво, торгівля та біржова діяльність, а також готельно-ресторанна справа. Саме запрошуємо до нашого навчального закладу. Чому? Тому що він один з найстаріших, має сторічну історію, тому що у нас серйозний педагогічний колектив, більше як 50% мають вищу категорію, 7 кандидатів наук, один професор працює в нашому навчальному закладі, серйозна матеріально-технічна база, і ви маєте можливість у нас і отримати знання, і розкрити свої таланти, як у спорті, так і в художній самодіяльності. Оскільки цього разу гостями були учні шкіл Берегівського району, родзинкою заходу були виступи на угорській мові. Студенти творчо підійшли до презентації своїх спеціальностей. У формі різних конкурсів допомагали школярам дізнатись, якими вміннями варто володіти у тій чи іншій професії. Готові відповісти? Прошу. Відповіді вірні, це був мармелад. Вступ до МКТЕК – це не лише навчання та пари, а й можливість розкрити свої таланти та проявити їх у повній мірі, кажуть викладачі. Тому під час концерту студенти та гості заходу вражали своєю творчістю та навіть встановлювали рекорди. Старани загораються огнями, дітак Мілані, а може Майами, будемо з білого Мерседеса. Я закажу тебе
Також студенти-третєкурсники розповіли про можливості проходження практики та посади, які після навчання мають змогу займати. Як ви зрозуміли, випускники цих спеціальностей можуть займати посади фінансового директора, начальника фінансового управління, керівника фінансового відділу, касира, головного касира, банкіра, податківця, спеціаліста планово-економічного відділу. Студенти коледжу розповіли про роки навчання у МКТЕК та майбутні перспективи. Я не жалкую, що я вступила саме в цей заклад, так як тут привітні викладачі, мені подобається тут навчатися. У нас в коледжі ми не тільки нудно навчаємося, у нас постійно проходять якісь заходи, в яких ми активно приймаємо участь. Саме сюди, тому що я давно чула про цей коледж, мені подобалося, як тут викладають. Саме те, що тут не тільки навчаються, а й можна розвиватися. А на цю спеціальність, тому що вона дає великі перспективи в майбутньому, можна розвиватися по ній дуже довго і досягати кар'єрного успіху. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск «Час 1 березня», а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. 100 років від дня народження митця. Ретроспективна виставка. Судова тяганина «Повернути землю». Наразі це все. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбуці. Я ж кажу вам до побачення. На все добре.